В суботу, 18 серпня, у Древньому Любичі відбувся ювілейний 10-й відкритий фестиваль традиційної слов'янської культури і бойових єдиноборств «Київська Русь». В цьому році після традиційної зустрічі почесних гостей в центрі Любича відкрили пам'ятник князю Малку – любичанину, батьку Малуші і Добрині Микитича. Ця скульптура завершила сімейну групу пам'ятників і гостинне частування перед підйомом на Замкову гору, де цього року, окрім урочистого покладання квітів до пам'ятного знаку до 900-річчя Любецького з'їзду князів, відбулася також історична подія. Керівники громад Любича Михайло Коцюбинська і Славутича підписали меморандум про співпрацю територіальних громад. Тим самим посилили дружні відносини між Чернігівським регіоном і маленьким містом Славутичем Київської області. І це справжнє об'єднання України. Ми підписали меморандум про співпрацю з навколишніми новими об'єднаними громадами, громадою Любецькою, громадою Михайла Коцюбинською. Ще раз повторюються нові громади. От молоде місто Славутич з молодими громадами на тисячолітній Любецькій землі, на Замковій горі підписали угоду про співпрацю. Це справжнє об'єднання. Це об'єднання дасть нам можливість до розвитку. Славутич не може нікого до себе приєднати, ми острів на Чернігівській землі, але ми можемо співпрацювати. І це справедливіше. Тут ніхто не тягне на себе ковдру, ніхто не сперечається, хто буде розпоряджатись ресурсами, землею, бюджетом. Тут лише співпраця, лише на користь громадам і на користь спільну. Тому цей розвиток дасть можливість не лише нам розвиватись, але й підтягувати навколишні села, розвивати логістику, туризм і інші напрямки. У нас немає сільського господарства, але в нас є потужна частинка промислова, яка може розвиватись в напрямку переробки. Ми маємо вихід до річки з річковим вокзалом для того, щоб організувати логістику по Дніпру. І ця співпраця повинна розвиватись. Для цього і підписана угода. Урочисте відкриття 10-го фестивалю традиційних слов'янських культур і бойових єдиноборств відбулось на центральному стадіоні. По тому багаточисленні гості побачили виступ конного театру «Соколиний хутір». Побували на виїзній презентації музейно-археологічного комплексу «Древній Любич». На стадіоні працював табір історичних реконструкцій, майданчик для стрільби з лука та інші. У містечку майстрів пройшли майстер-класи по традиційним народним ремеслам. Тут же можна було придбати сувеніри та сфотографуватись з костюмованими учасниками фестивалю. А увечері відбулась концертна програма за участі професійних колективів Чернігівської філармонії і аматорських колективів територіальних громад Чернігівщини.